для хмельничан, для театралів, це дійсно велика подія. Тому що, наприклад, рано вранці зілля купали, які привозять нам театр із Коломиї. Є брендова вистава, яку ми не наважились поставити. І от будемо мати можливість саме цього режисера, якого ми хотіли запросити, от саме його постановка приїде до нас. І «Солодка Даруся», і «Шекспір», «12-та ніч», і «Ведмідь і пропозиції», і «Політ над гніздом Зозулі» – це все ті прем'єри, коли, можливо, в нас їх ніколи в театрі не буде. Тобто ми будемо рухатись далі, ми будемо ставити нові інші прем'єри для наших глядачів. А саме ці приїдуть до нас з іншими театрами. І це буде дуже круто.